Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. В студії працюємо я, ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. За перевезення дітей в автомобілі без автокрісла від сьогодні штрафують. У Тернополі відкрили музей національно-визвольної боротьби. 137 дубів висадили на Тернопільщині в пам'ять про загиблих з Херсонської області у російсько-українській війні. Поліцейські затримали чоловіка, який грабував тернополянок. Вдесяте за три місяці ремонтуватимуть обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі. Сьогодні водіїв штрафуватимуть за перевезення дітей в автомобілі без автокрісел. Закон, який передбачає відповідальність за порушення правил перевезення дітей, вступив у дію сьогодні, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Які штрафи платитимуть водії, дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Водійка Вікторія Прокопченко вестиме з центру додому двох синів. Трирічного Володимира садить в автокрісло. Старший Олександр має зріст 158 сантиметрів, тому їде без автокрісла. Однозначно підтримую, тому що це безпека водія, безпека дитини, що це дуже зручно і комфортно. Однозначно не відволікає, дитина в безпеці, мама спокійна. Жінка каже, що при виклику таксі автокрісло має забезпечити таксист. Ходити з автокріслом, тим більше, якщо, наприклад, я живу на шостому поверсі, з ним спускатися вниз, потім його перевозити в гості, потім забирати назад, це не зовсім правильно. Має бути відповідати таксист, є багажник в машині. 47-річний таксист Ігор Парибус прокоментував введення штрафів так. Якщо фірма нам скаже, що нам надає послуги, що ви повинні за свій кошт, по крайній мірі, нам ніякої інформації немає по базі. Я так зрозумів, що маємо купляти автокрісло за свій кошт. Чоловік показує багажник автомобіля ВАЗ-2109. Каже, в цьому автомобілі перевозити автокрісло незручно. Як для моєї машини, це трошки вже буде впритик. А якщо буде два багажа і дитина, наприклад. З петицією «Дозволити перевозити дітей у таксі без спеціальних автокрісел» до президента України Володимира Зеленського звернувся тернопільський адвокат Михайло Самуляк. Ця петиція набрала 83 голоси з необхідних 25 тисяч. За неї можна проголосувати ще 83 дні. Чоловік розповів, що сплачуватиме штраф за перевезення дитини без спеціальних засобів таксист. Закон про це не говорить. Тобто на сьогоднішній день існує відповідальність за порушення правил перевезення дітей. І ця відповідальність вона існує абсолютно для всіх водіїв, тобто і тих, які користуються і таксі, і не таксі. Єдине, що навіть якщо водій таксі візьме і піде на зустріч пасажиру, візьме без автокрісла дитину чи спеціального засобу, то відповідальність буде не на пасажирі, а на ньому. Адвокат Михайло Самоляк проаналізував новий закон. На сьогоднішній день законодавство надзвичайно недосконало. По-перше, немає чіткого визначення, що таке спеціальні засоби. Тобто по правилах дорожнього руху немає ні одного слова про автокрісло, мова йде про спеціальні засоби. З іншої сторони, є затверджені постановою Кабінету міністрів України правила надання пасажирських послуг на автомобільному транспорті, і там чітко зазначено про те, що пасажир таксі має право на задньому сидінні на руках перевозити дитину дошкільного віку. І виходить, на сьогоднішній день правова колізія. Правила дорожнього руху забороняють перевозити дітей віком до 12 років із зростом до 145 см автобус використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басилига. Вона розповіла, які штрафи платитимуть водії. Буде відповідальність 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф у розмірі 510 гривень. Якщо повторне вчинення протягом року, це частина 11 кодексу статті 125. Першого кодексу України про адміністративні правопорушення, це буде відповідальність у 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 850 гривень. Це відео тестів Американського страхового інституту дорожньої безпеки. Спочатку показано, що може статися з дитиною під час аварії, коли вона сидить без автокрісла. Потім, як автокрісло може убезпечити дитину. Богдан Буденчук, Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Сьогодні на Тернопільщині патрульні поліцейські нікого не оштрафували за це порушення. Законопроєкт вніс позафракційний депутат Верховної Ради Дмитро Шпенов. 29 жовтня його підтримали 332 народних депутатів. Від початку року 5 дітей загинуло в дорожньо-транспортних пригодах на Тернопільщині. 57 неповнолітніх травмовано, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. У Тернополі відкрили музей національно-визвольної боротьби. Він діє в приміщенні колишньої школи мистецтв. За словами виконувача обов'язків директора цього музею Євгена Філя, відкриття організували до Дня гідності та свободи, який відзначають 21 листопада. У програмі заходу – виставка військових одностроїв, презентація бібліотеки ОУН, яку привезли із Лондона, і шафи бюро Степана Бандери з Мюнхена. Як це відбувалося, Анастасія Чечко бачила. Відкриття музею розпочали із молитви і освячення приміщення. Опісля презентували експозиції музею. Під час відкриття у музеї діє 9 локацій. Одна із них – це експозиція «Українські військові формування 20-21 століття». Тут представлена зброя та українські військові однострої. Про цю експозицію розповідає Ігор Войцехівський, керівник відділу музею. Каже, цю колекцію збирали разом із побратимом Юрієм Заблоцьким. Експозиція почала збиратися з початком війни. Привозилися гільзи, тубуси від гранатометів, всі боєприпаси вихолощені тут, всі міни, все безпечне. На жаль, у нас немає в наявності автентичного одягу, який дійсно був одягнутий на якогось з стрільців того часу. Тому ми, виходячи з світлин, з фотографій, з архівних даних, віднайшли. Це сучасна робота пошити. Оцей манекен – це солдат армії УПА. Також штани, бачите, старого зразка радянського, військові штани, галіфе. Кітель пошитий сучасним. Наступні манекени – це бійці нашої добровольчої армії. Повністю все від камуфляжу, розгрузка, сумки, шоломи – це все привезене зі Сходу. Ще одна локація – бібліотека Організації українських націоналістів з Лондона. Її передала Українська інформаційна служба, каже заступник директора з наукової роботи музею Сергій Волянюк. За його словами, ці книги, журнали і газети важать 3,5 тонни. Дані матеріали, зокрема газети, так, «Шлях перемоги», «Визвольний шлях», «Гомін України», якраз ті діаспорні видання, збиралися в Лондоні через те, що там знаходився видавничий осередок. Якраз, власне, Українська інформаційна служба Лондон займалася розповсюдженням цих газет, друкуванням. Ну, а всі подвійні екземпляри зберігалися там. Зараз, щоб вони просто-напросто не пропали, прийнято було рішення передати їх у бібліотеку. Також в експозиції музею шафа бюро Степана Бандери, яка раніше знаходилася у Мюнхені. Шафа знаходилася у офісі, тобто в бюро, і з нею працював виключно Степан Андрійович Бандера. Вона має достатню кількість полиць, має такі таємні сховки. От, вона зроблена на зразок жалюзі. Вона опускається. Учасники відкриття музею погасили поштовий конверт та марку із емблемою Музею національно-визвольної боротьби. Марку і штемпель для погашення створив філателіст Юрій Заблоцький. Музей відкритий для відвідувачів у будні з 9 до 17 години. Вхід вільний, каже виконувач обов'язків директора Євген Філь. Ми сьогодні відкрилися, показали, що ми спроможні працювати. Тепер нам треба оформитися, щоб бути в якісь приміщення, бо так, як ви бачите, тут нема місця де. Нам треба якісь виставочні зали. Тут зараз ми ведемо переговори з обласною владою, щоб було нам дали можливість. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини створили в листопаді 2018 року, згідно із рішенням Тернопільської обласної ради, повідомив Євген Філь. Семеро родичів загиблих із Херсонської області у російсько-українській війні висадили алею червонолистих канадських дубів у селі Лішня, що на Кременеччині. Місцевий священник Андрій Любунь розповів, що висадили 137 дерев, бо саме стільки бійців із Херсонщини загинули під час війни. Алею висаджують біля каплиці у Лішні. Родичам загиблих бійців з Херсонщини допомагають пластуни та учні Білокраницької школи, студенти лісотехнікуму. Неля Біленко – мама військовослужбовця Руслана Біленка, який загинув 12 листопада 2014 року під час обстрілу колони поблизу аеропорту Донецька. Жінка розповідає, чому приїхала на Тернопільщину. Тому що тут
Тому що тут пам'ять про наших синів і дуже хороші у вас люди. Я саджу цього дуба в пам'ять про свого сина Біленка Руслана. При виході з Донецького аеропорту в районі Пісків було їх кілька машин, кілька пропустили, останню їхню машину розстріляли. Дуже співчутливий був, особливо до похилих людей. В селі його пам'ятають досі, тому що він нікому не відмовляв в допомозі. В помощі. Дев'ятикласник із Білокриницької школи Віталій Іщук викопує ями для саджанців. Копаю ями і саджу дерева. Ми садимо алею пам'яті в пам'ять бійців. Росія напала на Україну і воюють на Донбасі. Олександр Сторчеус – батько командира добровольчого батальйону «Херсон» Руслана Сторчеуса, який загинув 25 серпня 2014 року під Іловайськом. Чоловік розповідає учням, яким син був у дитинстві. Він такий був, як ви, в такому віці. Теж любив садити дерева, дуже любив садити дерева. Таким поняттям, що, що було гарно. Він любив біологію, закінчував педінститут біологічний. Саджанці для алеї дубів пам'яті військових Херсонщини подарувало Сарненське лісове господарство з Рівненської області, розповів отець Андрій Любунь. Він каже, першу алею пам'яті військових Тернопільщини у селі Лішня посадили торік. Біля неї є каплиця «Пантеон». Це єдина в Україні каплиця, у якій є гранітні плити із прізвищами загиблих бійців з кожної області, розповів священик. За його словами, щороку родичі загиблих поповнюють гранітні плити із прізвищами полеглих на сході України. Микола Сонько приїхав із села Станіслав, що на Херсонщині, щоб вшанувати пам'ять сина Сергія Сонька. Боєць 501-го окремого батальйону морської піхоти України загинув 8 січня 2017 року. Чоловік показує прізвище сина на гранітній плиті в пантеоні. Він прийняв самостійне рішення, і батьки, ми узнали про прийняте його рішення захищати, боронити нашу землю тільки тоді, коли він попав уже на передок. Аж тільки тоді він признався нам. Ми були вражені, мати плакала гірко, але було сказано їй таке: мати, не плач, гордись. У каплиці пантеоні відслужили панахиду за загиблими із Херсонщини у російсько-українській війні. Одна єдина каплиця пантеон в Україні, де поминають всіх воїнів не тільки з цього регіону Тернопільщини, а де поминають всіх воїнів загиблих війні на сході з кожної області України. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські затримали 26-річного чоловіка, який грабував тернополянок. Про це сьогодні повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. За його словами, чоловік зізнався. Його можуть засудити від 4 до 6 років. Більше про це у сюжеті. Тернополянка, яка не захотіла називати своє ім'я та прізвище, розповіла, як на неї напав невідомий. Він підійшов до мене і закрив рукою мені обличчя, закрив мені рот і ніс, практично дуже тяжко було дихати, і сказав: давай гроші і не видавай жодного звуку, бо інакше я тобі зроблю дуже боляче. В той момент я не могла зрозуміти, чи в нього є якийсь ніж, чи що. Він просто мене повністю прижав до стіни. Я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Змогла крикнути про допомогу, закричати. На жаль, ніхто з сусідів не почув. Тоді я просто його просила не чіпати мене, тому що я хвора на вілснід. І я насправді не знаю, що його зупинило. Я знов ще раз крикнула. Мені здалося, що, напевно, вже всі сусіди почули. Ніхто не почув, але він побіг вниз. І я одразу після цього зателефонувала поліцію. Чоловік грабував жінок у мікрорайоні «Східний» вночі, повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. За його словами, першу заяву про грабіж до поліцейських написали 23 жовтня, другу – наступного дня. Ще два напади правоохоронця зареєстрували 5 та 13 листопада. В місті Тернополі скоєно 4 грабунки відносно жінок, які в пізню пору доби поверталися додому з роботи. Злочинець, переконавшись, що жінка сама, доганяв її, виривав сумку, особисті речі та тікав. В деяких випадках заходив за жертвою в під'їзд, де скоював свій грабунок.
Загальна сума, яку жінки віддали невідомому – 1300 гривень. Жінки, на яких нападав чоловік, описали його, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Василь Лесь. Поліцейські затримали чоловіка. Це раніше судимий житель Тернополя. Дані факти зареєстровані та внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за кримінально-правовою кваліфікацією частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж, поєднаний з насильством, яке не загрожує життю. Зараз затриманому обирають міру запобіжного заходу та оголошують підозру. Вдесяте за 3 місяці ремонтуватимуть висотний обмежувач руху на Гаєвському мості в Тернополі. Вчора близько 23-ї години в нього в'їхав автомобіль. Повідомив про це головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич. З його словами, їхнє підприємство ремонтуватиме обмежувач руху. Скільки триватиме ремонт і його вартість – невідомо. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Це відео Віталія Попківа, відзняте на Гаєвському мості вчора. Головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич каже, що обмежувач руху розламаний надвоє та деформований. Яка вартість ремонту, встановлює комісія. Зараз оглядають його люди і працівники, і тоді після огляду буде вже встановлена конкретна вартість даного ремонту. Цей раз він пошкоджений найбільше з всіх разів. Водій Віктор Онешків розповів, що бачив вчора. Ну, я їхав в 10:45, десь так, то зупинився, він вже лежав, поліції ще не було. Я позвонив, визвав поліцію, вже приїхали, то охоронець, який тут охороняється, казав, що в 10:40 білий бус його збив і одразу поїхав, не зупинялися. Він стояв там, був такий зігнутий на забор, зігнутий буквою «П», і лежав, половина полоси тільки була відкрита для проїзду. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, обмежувач руху та попереджувальні знаки видно здалека. Це є світловідбиваюча плівка на цьому обмежувачі, яку видно здалека, тим більше знаки стоять. Подивіться, в будь-яку сторону знаки стоять. Водії кажуть, що їх не видно, цей знак. Ну, то хай, ну як не видно, як це світловідбиваюча. За словами Олега Вітика, висоту обмежувача руху не збільшуватимуть, оскільки Гаївський міст в аварійному стані. Чи шукають водія, який збив обмежувач, невідомо. Речниця патрульної поліції Катерина Басалига відмовилася коментувати. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. До цього на Гаївському мості обмежувач збили 11 листопада. Ремонтували тиждень і встановили його 18 листопада. За словами директора Тернопільмостобуду Юрія Левковича, ремонт обійшовся в 28 тисяч гривень. Також Юрій Левкович повідомив, що обмежувач руху вже ремонтували 9 разів. І на це витратили понад 200 тисяч гривень. У Бережанах відкрили пам'ятну дошку жертвам нацистських репресій, які загинули у Другій світовій війні. Пам'ятну стелу встановили на фасаді будинку на вулиці Степана Бандери, 9, неподалік саду священника Бачинського. Там у листопаді 1943 року німці розстріляли 18 осіб. Ініціювали встановлення пам'ятної дошки родичі загиблих, повідомив заступник міського голови Бережан Олег Захарків. За його словами, вартість стели – 4 тисячі гривень. Гроші виділили з міського бюджету. Відкривають пам'ятну стелу родичі загиблих. На дошці викарбовані імена жителів сіл Курями та Павлів. Ще 10 загиблих – невідомі. Після відкриття священники провели панахиду за розстріляними та освятили стелу. Онука одного з розстріляних, Юліана Комарянського, Галина Солодка, розповіла про свого дідуся. Комарянський Юліан Степанович був одним з перших членів ОУ. Його дружина Іванна активно допомагала національно-визвольному руху. Дотепер згадую, як по ночах ходила закривати, а під ранок відкривати криївку. Не раз тільки замаскувала криївку, як пройшла облава. А зимою йшла боса по снігу, щоб не чули сусіди скрипу снігу під чобітьми. Пекла їм хліб, сухарі, прала одяг і сушила в кукурудзі, щоб ніхто не бачив. Один з них часто їй повторяв: «Нас не буде ні одного, а ти будеш і побачиш, якою буде Україна». Так їх всіх і винищили. Залишався один в Лапшині, замурований. Зверху йому їду подавали, але й того видали. За двоюрідним дідовим братом Степаном безуспішно полювали, але він був невловимий і зумів зберегти сільську клітину Оун.
Юліан і Степан Комарянський – це двоє чоловік з організації, які попали під десяткування після облави. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі!